Завтра рівно 5 років, як вона триває. Війна в Україні. Нині для більшості громадян вона стала чимось далеким, сухою статистикою, одноманітною картинкою в телевізорі. Чому ми це стверджуємо? Бо коли починаємо розповідати про новини фронту, ви здебільшого перемикаєте. Це дані маркетингових досліджень уподобань українських глядачів. Тема національної безпеки серед найменш популярних. Утім, далекою для нас, тилових українців, війна лишається тільки завдяки тим, хто всі ці роки готовий покласти душу і тіло за наше з вами спокій – українським героям. Історії їхніх бойових звитяг від сьогодні і впродовж наступного тижня у спецпроєкті Бориса Сечалка. 5 років війни – це багато чи мало? Багато. Збройний конфлікт в Україні – найтриваліший у Європі з часів Другої світової. Привіт, Улан-Удэ! Читай, Ясногорск! Давай далі, тягуємо! Возможно, воздух. Друга світова, до слова, тривала рівно 6 років, а її українська віха, себто німецько-радянський збройний конфлікт, уявіть собі, менше, ніж нинішній в Україні, неповних 5 років. А в нас відзавтра розпочне відлік рік 6. За даними ООН, війна вже забрала 13 тисяч життів. Це по обидві лінії фронту. З них 4162 – це українські захисники. Він теж міг бути порядковим номером у цій статистиці втрат. Той, хто за довгі роки до початку окупації знав, сусід здатен напасти. Я ще коли в Хмельницьку був начальником штабу, потім командиром полку спецпризначення. І тоді почалось вже перше, коли Тузла. Вже було завдання готуватись, боєсигнал. Але ніхто цього не фішував, бо як було заборонено. Якби я сказав публічно, треба готуватись до війни з Росією, то в той же день мене би обізвали зрадником. А коли через 10,5 років конфлікт у Криму все-таки розпочався, Ігор Гордійчук уже був у Генштабі. Серед тих, хто оцінював шанси України не втратити півострів. Ми аналізували, були б дуже великі втрати. Можна було б втратити незалежність тут, тому що літаки вже російські, завантажені десантом, вже були літаки ці мали сідати тут, в Жуляна, в Гостомелі, а не було чим збивати. Ми швидко почали там ці ПВО, Тунгуска, все, бо більшості були не боєготові. Тут був, це ультиматум поставили. Ультиматум це саме, або ми змушені, скажімо, були виводити, або співвідношення було як 10 до 1. Коли запалав схід, Ігор Гордійчук не лишався відсиджуватись у штабі. Полковник пішов на фронт. Тоді ніхто не міг подумати, що це так болісно та надовго. Ми готувалися до того, що це не буде регулярна російська армія. Що це невеличкі терористичні групи диверсійні. Учасник боїв за Сур-Могилу та Іловайськ поклав тіло та лише дивом не віддав і душу. Тривала реабілітація за межею людських можливостей зірка-героя. Він міг би піти на заслужену пенсію, але ні. Пішов виховувати майбутніх захисників. Генерал-майор Ігор Гордійчук, керівник Київського військового ліцею імені Богуна. Так, це Іван Богун, він діяч національно-визвольної боротьби. Він не склав присягу московському царству. У ліцеї Богуна багато хто з родин військових. Стас – ні. Хлопець вступив сюди, надихнувшись героїзмом українських захисників на Сході. Каже, це був його особистий і поки що найскладніший вибір у житті. В 13 років людина, мабуть, не дуже розуміє, що таке світ, що таке знання і як їх треба здобувати. Події 13-14 років показали нам, хто є ворогом, хто є другом. Прикладом для багатьох ліцеїстів є і сам наставник закладу. Тут усі знають історію його героїчної оборони Савур-Могили. Співвідношення було, як кажу, якщо в Криму я казав там 10 до 1, то на Савур-Могилі, напевно, 100 до 1. На одного їх 100 чоловік, і причому вони
будь-якою зброєю. Ми практично всі були і не один раз вже контужені, були дрібні поранення. Ми знали, що ми в оточенні, там ще й не одного. Ми знали, що треба прориватися з боя. Прорвались, але втрапили в Іловайський котел. Гордійчукові в голову поцілив осколок міни. Коли терористи брали в полон поранених, його не взяли. Подумали, не жилець. Уже тепер курсантам розповідає, мистецтво війни – це не лише автомати і тактичні карти. Це розуміння, хто ти і звідки. Це знання героїчного минулого народу, за який одного дня, можливо, доведеться віддати життя. Незалежність ми ж здобули без крові, так, в 91-му році. Але пересварились, зганьбились, це щось зараз хоче було. Треба, щоб історія нас вчила. Ми волелюбний, працелюбний народ, але ми ще юнаки. Нема мудрості, нема зрілості. Стільки років було окупації, там, починаючи там голодомори, гулаги, репресії. Було знищено школа, мова. Так ми зараз відновлюємо все. Це не одного дня роботи, не одного тижня, не місяця. Але все робимо правильно. Стратегія все так і треба йти. Цією дорогою треба йти. Ми зараз відновлюємо нашу історичну пам'ять. Здобуваємо гідність і стверджуємося як нація завдяки тому, що такі як Гордійчук воювали і воюють. За ці 5 років на захист України стало понад 360 тисяч воїнів. І ось цим юнакам, вихованцям Героя України, теж, можливо, доведеться повоювати. За статистикою, 70% випускників ліцею продовжать навчання у військових вишах. Частина з них стануть реальними бойовими офіцерами. На грудях у майбутнього офіцера Стаса низка медалей. Серед них за участь у параді до Дня Незалежності України. Каже, маршувати Хрещатиком і ще й у такий день – чи не найбільша мрія кожного майбутнього офіцера. Яким він має бути, Стас уже засвоїв. Бути військовим – це насамперед бути відповідальним. Треба бути, мабуть, більше, ніж зразок для себе. Треба розуміти, хто ти є, що якщо б багато десятиліть нам викладали саме історію українського війська, яке зараз викладається в 8 класі, ми б знали наперед, що буде або що може бути з Україною. Друга світова війна завершилася понад 70 років тому. Та американці і сьогодні пишаються хоробрістю своїх воїнів під час атаки на Перл-Гарбор. Британці тим, як самовіддано виводили своїх із дюнкеркського оточення. У короткій історії незалежної України вже додалися безстрашні воїни, якими пишатимуться майбутнє покоління, і вже відбулися битви, які точно увійдуть в історію. Про ці бої мені розповідатимуть їхні учасники. Ті, хто готовий віддати найдорожче за свою країну. Ті, хто ні на мить не забуває, що в Україні війна. Герої. Дивіться вже з понеділка цикл інтерв'ю «Душу і тіло».